Вишиваний рекорд запланували встановити у Хмельницькому політехнічному коледжі. Тутешні студенти та учні двох шкіл номер 25 та 30 сформують на стадіоні тризуб. Зацікавлення, там восторг, там щастя, не знаю, мені цікаво там подивитися на те, що буде відбуватися. Для підтримки традицій, для того, щоб показати, що ми українці. І це вважаю, що свято вишиванки — це не тільки свято, якби одягнутися, так як ми, це свято, якби повинно бути у душі в нас, що ми українці. Учасник флешмобу Вадим Шевчук розповідає, його вишиванка виготовлена на замовлення, і він вдягає її двічі на місяць. Ми маємо носити вишиванку не так чисто на свято, але ми її маємо носити кожен день. І просто зараз на стадіоні Хмельницького політехнічного коледжу тривають приготування, а вже за декілька хвилин студенти цього закладу та учні двох хмельницьких шкіл утворять велетенський тризуб. Кількість учасників фіксує представниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова. Не затримуючись. За підрахунками експертки, флешмоб «Україна моя вишивана» стає рекордним за кількістю учасників у вишиванках. Ми маємо сьогодні грандіозний рекорд, один із найбільш масових рекордів, а саме 1961 учасник патріотичного флешмобу у вишиванках. У Хмельницькому політехнічному коледжі флешмоб з вишиванками влаштовують другий рік поспіль. У 2017-му тризуб сформували 978 учасників, каже директор коледжу Вадим Овчарук. Наші студенти, як правило, не готуються. Чому? Тому що вони прекрасно знають, що буде день вишиванки і мусить бути рекорд. За словами Лани В'ятрової, 17 травня флешмоб з формування вишиваного тризуба відбувся у 9 українських містах. Світлана Русіна, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.